Чого чекати нам у найближчому майбутньому? Коронапрогнозом будемо коронаситуацію будемо вивчати із Максимом Степановим, міністром охорони здоров'я. Пане міністре, дякую, що завітали. Давайте одразу з найголовнішого, найболючішого питання для нашого населення: бути чи ні третьому локдауну все ж таки по всій країні. Добрий вечір. Ну, ми пішли в адаптивний карантин, коли в залежності від епідситуації ми вводимо червоний рівень епіднебезпеки в конкретної області. Зараз це 4 області. Ми будемо йти далі по таких же самих показниках. Для того, щоб області не допускати заходу в червоний рівень, от я буквально в п'ятницю перебував на Львівщині, і я їм запропонував, щоб місцева влада, органи місцевого самоврядування посилювали заходи, які б, з одного боку, впливали на розповсюдження хвороби, тобто зупиняли її. З іншого боку, це не дозволяло б їм в майбутньому війти в червоний тобто, рівень. Не чекали указки зверху, не а грали на не чекали, щоб вони не може не такі жорсткі, але все ж таки. І є конкретний приклад. Тобто, я запропонував львівською місто Львову, бо 48% Львівської області це саме львів'яни, які хворіють зараз на ковід. Щоб вони, наприклад, перевели на дистанційне навчання учнів п'ятих, ну, після четвертого класу. Я дякую, що мер міста дослухався, і вони вже з вівторка планують це зробити. Це відразу зменшує мобільність населення, це відразу, тобто з урахуванням інших заходів, більш жорсткого контролю за тими заходами карантинними, які є, це може їм дозволити не зайти в червоний рівень. Крім Львівської області, які ще регіони можуть додатися до цього червоного пояса? Ну, в нас є напружена ситуація по кількості захворівших, по кількості госпіталізацій, бо зараз це підкорена саме кількості госпіталізацій. Це Вінницька область, яка перебуває на помаранчевому рівні, це і місто Київ, який перебуває на помаранчевому рівні, зростає кількість госпіталізацій, як наслідок зростання кількості захворівших. Це там є в нас і Миколаївська область, ну, тобто розповсюджується, дуже, він розповсюджується. Дуже погана статистика в столиці, чи можуть закрити Київ? Ну, поки по тих показниках, тобто вони є достатньо напружена ситуація, і теж є, тобто, необхідність звернути на це увагу. І перш за все, згідно нашого законодавства, органів місцевого самоврядування. Тому що, ну, коли, наприклад, мер міста Івано-Франківська, при всій повазі, спочатку говорить там в січні, нам не треба дотримуватися такого карантину, нам треба йти працювати, а зараз каже, будь ласка, мене рятуйте, я все розумію. Але Міністерство охорони здоров'я і уряд в цілому, запроваджуючи чи інші заходи, повинна бути відповідальність, в тому числі і органів місцевого самоврядування, які зобов'язані, згідно законодавства, контролювати ці заходи. Мені здається, що з точки зору взагалі будь-якої роботи, будь-якого чиновника або центральної влади, або місцевої влади, ну, здоров'я і життя громадян вище нічого немає. А чому не вистачало цієї відповідальності і місцевим владам, і уряду, коли йшлося про закриття наших зон відпочинку? Буковель от зачинили лише вчора. Ну, всі посміхаються і говорять, чи не зарано, чому не у серпні місяці, скажімо? Ну, нарешті його повинні були зачинити ще коли в область, Івано-Франківська область була переведена на червоний рівень епіднебезпеки. Бо ми відразу прописували наші заходи карантинні в постанові щодо рівнів, і так само не повинно тобто було працювати. Тобто це провина місцевої влади? Ну, звичайно. Це Новілічка місця на Західній Україні. З якими темпами вони додаються? Тому що ми бачимо, що все ж таки там зараз найгарячіше. Найбільший відсоток заповнених ліжок зараз у нас в Закарпатській області. Ми рахуємо зараз в тих критеріях, які в нас є, ліжка з киснем. Там порядка 70%. І ми додаємо там лікарні ще. Думаємо, що ситуація після введення Закарпатської області до червоного рівня, ситуація повинна почати стабілізуватися. Тому що, ну, наприклад, в Івано-Франківській області ситуація стабілізувалася на певному рівні. І далі ми очікуємо зменшення кількості захворівших і, як наслідок, зменшення кількості людей, які будуть госпіталізовуватися. Зараз українців лякають тим, що новий штам коронавірусу значно агресивніший, ніж його попередник. Наскільки це правда? Наскільки він небезпечніший? І чи дієва проти нього вакцина, якою зараз вакцинують українців? Перше. Вакцина дієва. Вакцина дієва проти всіх штамів. Це перша теза. Друге. Те, що стосується британського або
південноафриканського штаму. Вони дійсно більш агресивніші. Є декілька складових, які супроводжують цей штам. Перше, цей вірус більш контагіозен. Швидше і більша кількість людей заражається. Наступне, на 18% зросла кількість людей, інфікованих саме в більш молодого віку. Потім є ураження не тільки легеневої, але й центральної нервової системи, і печінки, і нирок. Тобто він більш такий агресивний вірус. І головне, що до 70%, за спостереженнями наших європейських колег, наших європейських лікарів, що люди мають після ковіду постковідний синдром, який триває від 3 до 6 місяців. І це теж дуже головна проблема. Тому нас попереду ще чекає достатньо важкий період. Я про це постійно говорю. Ми не можемо розслаблятися. На превеликий жаль, той ворог, який в нас є, ковід, він не рахується, він завжди підстраюється під ті заходи, які ми робимо. Щоб цей важкий, складний і небезпечний період був якомога коротшим, нам потрібно пришвидшити темпи вакцинації. На сьогодні ми маємо 51 тисячу, трохи більше. Це за 3 тижні. Зрозуміло, що це черепащі темпи. Як пришвидшити? Чи є в нас потужності України робити це швидше? Ну, поки не за 3 тижні. 3 тижні буде тільки в середу, в середу, в четвер. Це перше. По-друге, я неодноразово, дуже часто наші так звані експерти починають шукати зраду там, де її нема. Ми відразу говорили, що ми будемо каскадним шляхом розгортатися. Так, трішечки відстали від графіку, я відразу сказав, що нас це не влаштовує, тому що на п'ятницю повинно було, чи на минулу повинно було вийти вже на 10 тисяч, вийшли тільки майже на 10 тисяч, 9304 було за п'ятницю зроблено. І далі йдуть там і 12, і 15, і 20 тисяч. Ми таким каскадним шляхом це робимо. Чому каскадним шляхом і чому для нас це важливо? Ми не можемо допустити будь-яких програмних помилок в вакцинації. Переплутали десь щось, не ввели не ту дозу, отримали якийсь побічний ефект в зв'язку з цими програмними помилками, які відразу відбрасує людей з точки зору бажання вакцинуватися. Ми не можемо це не допустити. Як би, вибачте, на такому слові не верещали ці так звані експерти, то ми все рівно будемо розгортатися так, як ми розгортаємося. Ще одне. Протягом 2021 року ми надамо доступ до вакцинації, хочемо надати доступ до вакцинації всім без виключення громадянам України. А чи надамо вибір вакцини українцям? Ну, дивіться, зараз дуже багато скептиків, людей, ті, хто просто боїться, да, вакцинуватися, чують інформацію про те, що вакцину AstraZeneca, від неї відмовляються уряди деяких країн. От останньою була Ірландія. Якби був вибір, можливо, і темпи вакцинації були більше, у нас би був рівень недовіри менше? По-перше, уряди не відмовляються. Єдине, що було, це було партія в 1 мільйон доз вакцини, вироблена на європейських заводах, які помітили, що є відповідно певний побічний ефект, пов'язаний там з тромбозом. Але потім, коли подивилися і європейська агентство по реєстрації лікарських засобів передивилося з точки зору фармаконагляду, він повністю співпадає з тим рівнем, який з людей, які не вакциновані. Тобто нічого не... І сказали, що це не є той побічний ефект від вакцинації. Дуже багато є різних... Фейків, спекуляцій, якихось там абсурдних міфів. Тепер те, що стосується... те, що стосується взагалі вибору. Ми повинні зрозуміти, що зараз відбувається в світі по вакцинації. Немає аптеки вакцин, де можна прийти і сказати: шановний пан Степан, а ви як міністр охорони здоров'я, ми хочемо там таку-то вакцину, будь ласка, її купіть. Такого не існує. Є конкуренція країн, які використовують вакцину. Тому ті вакцини, які є, які зареєстровані, які є ефективними, які предкваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ми будемо використовувати в нашій країні. Відбувається на цьому ринку те, що відбувається в американських маркетах під час Чорної п'ятниці. Пам'ятаєте, напевно, як люди один одного збивають у чергах. Я дякую вам за ці відповіді. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі в нашій програмі.